По краю мешканці, що Магомету вірний. Навіщо твердите ви? Світ оцей безмірний, немає тайн чудес. І двері всіх небес пророк давно замкнув для тайн і для чудес. Оскільки живемо в такий час християнський, готовий навести я випадок слов'янський. Вік 19, 76 рік. Нам друге сонце світить з Польщі. Сік, народе, придивись, перед тобою диво, в Тифлісі два сонця. Чи ж це одвік можливо? Оспівую красу його і світлоліт. Тим сонцем Ванда є, йому 16 літ. Краса своїх подруг красою їх здолала. Нам діва світла місто наше осяла. Два сонця маємо, але довершу я. Вони відмінні так, як небо і земля. Осліпне, хто зирнуть на сонечко посміє, але хто на красу погляне, той прозріє. Буває, сонця диск затулить хмарище знак, та кучері цей лик не скриють аж ніяк. Коперник мовив нам, не зрушиться світило, але її краса мене розпроминила, і серед гурі я такої не знайду, що розумом, знанням була б їй до ладу. Хто їм наставник є? Хто гурі всіх навчає? Хто знає музику, як наша полька знає? Хто може так чужі читати письмена і знати стільки мов, як знає їх вона? Секрет її, на жаль, вгадати нереально. Лиш гра її всіх нас вражає тріумфально. Дарма ішли борці тут рабство касувати, бо довелось їм знов рабами Ванди стати. Хоч Сабухі співав свободу кров'ю серця, взяла його в полон ця донька іновірця. Від бід її усіх отворче вберігай, нехай батьків її вкриває щастя май.